Зі стану медицини наразі у Закарпатті розпочали прес-конференцію. Ситуація по реалізації медреформи у краю визначається по-різному за окремими показниками. До прикладу, щодо перетворення у комерційні неприбуткові підприємства, тут позитив. Тільки два медзаклади залишилися нереорганізованими. Дубівська районна та Солотвинська обласна алергологічна лікарні на Тячівщині. 22 з обласних закладів, тому що, кажу, 23-й вона Солотвинська от не перетворилася, і тоді з районних мінус 1, 12 тоді. В мережу в нас внесені амбулаторії загальної практики сімейної медицини, центри ПМСД, всі медичні заклади внесені. А от щодо щеплення гірше – 53% охоплення населення краю, тоді як по Україні показник сягає 75%. Були проблеми з листками непрацездатності, але вже отримали 85 тисяч бланків, які роздані по районах. Стосовно заборгованості і заробітної плати медпрацівникам, то Єлизавета Біров запевнила – до кінця року її погасять. Сімейна медицина, вона вже рік фінансується із НСЗУ, в залежності від того, скільки законтрактувалося пацієнтів у кожного лікаря. З 1 квітня 2020 року, згідно з законом про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, усі медзаклади України мають перейти на нову систему. Чого ж чекати від реформи лікарям, лікарням і пацієнтам краю? Чогось і на вторинці у нас досить так, ну, неспокійно починається ця реформа. Я думаю, це викликано тим, що як керівники, так і деякі інші медичні працівники не зовсім володіють всією інформацією. Приклад непоінформованості медиків та місцевих жителів про долю Єршевської лікарні нещодавно призвів до соціальної напруги та акцій протесту і перекриття автошляху Мукачево-Рогатин біля села Сільце. Лікарня буде фінансуватися за надану послугу. Тобто, якщо в якійсь лікарні, в цій же Єршевській лікарні, буде надано 100 пологів, то НСЗУ профінансує їх за 100 пологів. Якщо вони зроблять 1000 операцій або більше, то їх профінансують на ці 1000 операцій хірургічних. Один з важливих напрямків реформування медицини – комп'ютеризація мережі. Кожна лікарня має бути оснащена комп'ютерами, кожне робоче місце. Вона має бути інформатизована і має бути до неї підключена медична інформаційна система. Варто зауважити, кошти надійдуть до медзакладу лише у випадку правильного кодування діагнозу пацієнта. НСЗУ підготувало 27 пакетів, значить, медичних послуг. На кожний медичний цей пакет це є один договір. В якій мірі, скільки договорів зможе підписати медичний заклад, це залежить від самого ж медичного закладу. Тобто, чи він згідно того пакету від 1 до 27, ну, в скількох пакетах він може надати послугу. Тобто, ще раз наголос, не табличка, не назва лікарні, а послугу, яку лікарня може надати. Без направлення від сімейного лікаря у спеціалізовані медзаклади пацієнтам ЗАЗ. 75% населення Закарпаття уклали договори з сімейними лікарями. Решта будуть звертатися до фахівців самоплином і за свій кошт. Це не стосується пацієнтів, яких доправлятиме екстрена служба. Вартість послуг поки що не оприлюднена. Проводиться ж аналіз кожного закладу експертами при Міністерстві охорони здоров'я і НСЗУ. Значить, вони визначають ризики для кожного закладу. І по ризикам заклади діляться на 4 категорії. Це категорія, де практично без ризика лікарня, тобто воно фінансово, в неї буде незалежність після того, як вона законтрактується. Це є міцні заклади охорони здоров'я, які мають широкий спектр послуг медичних, і вони однозначно, що після того, якщо вони законтрактуються, правильно будуть кодувати свої медичні діагнози, то вони зможуть 100% бути забезпечені за рахунок коштів НСЗУ. У зоні ризику щодо забезпечення достатнього рівня послуг і поліклініки, адже кожне робоче місце лікаря тут має бути комп'ютеризоване, аби мати можливість кодувати діагнози і потім отримати за це кошти.
Одну суму, по-моєму, 72 мільярди отримує НСЗУ, а іншу частину отримує Міністерство охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я, звичайно, з цієї суми має фінансувати всі програми. Програма «Доступні ліки» теж буде продовжуватися і фінансуватися надалі. З 24 грудня цього року почнеться підписання договорів по цій програмі.